що ми бачили. Бачиш злочин? Здалеку. Коні запущені. Ну, великий завод. Що ти знімаєш, так? Я на коні. О, стадіон вон, дивись. Це школа чи що? Там п'ята школа. Це легенда така, але чи було воно так? Його бачив ті ворота. А, тут Дісней? Так, так. Задовгий, як Дісней. Ну, не знаю.